Ну що ж, друзі, сьогодні в продажі у нас ось такий красень Lexus RX 200T. 2 літра бензин. Автомобіль весь в ідеальному стані. Що технічно, що косметично, немає жодних нюансів по автомобілю. Обійдемо авто по колу і зразу вам покажемо салон. Є безключовий вхід, камера заднього огляду, пробіг 200 тисяч. Автомобіль в дуже збереженому стані. Один власник в Україні. Немає жодних нарікань по автомобілю. Доволі економний автомобіль, як для бензину. Колір білий перламутр. Ось так обійдемо по колу. Салон взагалі без жодних нарікань. Шкіра плюс алькантара комбінований салон. Тому, друзі, кого зацікавить цей красень, будь ласка, місто Львів, телефонуйте. Всім па-па.